Молодість, краса та наполегливість – це ті якості, які об'єднують героїнь цієї програми. Я живу в центрі міста, в квартирі, вона велика. Смілива та розкута панянка, яка розкошує наповну. Ну, як ви думаєте, много у мене поклонників чи ні? Потрапить у світ скромної та невибагливої селянки. Мені тут комфортно. Три дні у казці або у жахливому сні. Як виконають дівчата завдання одна одної? Пусть туди другу беруть, ти проталкивай, я не буду. Та мене будуть колоти голками? Чи до снаги їм чуже життя? Не можу вже, капець. Я не можу. Цей реаліті-експеримент не залишить байдужим нікого. Вінник украли. Найбільша площа Європи, наймасштабніший речовий ринок України. 29 станцій метро, другій столиці країни, місту Харків є чим пишатися. Тим паче, що тут живуть такі прекрасні панночки, як наша перша героїня. Привіт, мене звати Олександра, я з міста Харків, мені 20 років. Я живу в центрі міста, в квартирі, вона велика. У мене дуже багато зеркал, тому що я дуже люблю дивитися на себе. Я люблю, коли багато елементів касаемых мене, якісь мої фотографії, картини. І пройдемте, мабуть, в спальню. Це кровать з Італії і стоїть на около 20 тисяч євро. Я вчуся в одному з кращих університетів нашого міста. Я працюю фотомоделлю, це приносить мені заробіток. Для мене це небольшой заробіток. Некоторі люди навіть не отримують в місяць стільки, скільки я отримую за кілька годин зйомки. Деньги, которые я зарабатываю, я трачу на белье, на всякие мелочи. А в общем, я живу за счет своего молодого человека. Белье я предпочитаю кружевное. Мне нравится это дорогое кружево. В нем просыпаешься и сразу чувствуешь себя принцессой. Ну, как вы думаете, много у меня поклонников или нет? Самые дорогие подарки – это, как и всем, бриллианты, шубы, телефоны, машину. Это белое золото, усыпанное бриллиантами. Стоит этот комплект, ну, около 40 тысяч гривен. Я шопоголик сумасшедший, я не могу, наверное, неделю прожить без того, чтобы что-то себе не купить. Это мой гардероб, есть чем похвастаться. Это, естественно, натуральная норка, привезенная из Италии. Это действительно эксклюзив. Ну, я люблю одежду облегающую, потому что, в принципе, есть чем похвастаться. Хоть я его одевала один раз всего, но оно тоже очень дорогое, стоит порядка $1000. На уход за собой в месяц я трачу около 35 тысяч гривен. На свои татуировки я потратила также много денег и много времени. У меня их 4. Это изюминка моя, я так считаю. Да, я не могу себя назвать тусовщицей какой-то сумасшедшей, но если я иду в клуб, то это, как говорится, редко, но метко. Участие в этом проекте проверит меня на прочность. Ну, надо же что-то в жизни менять, что-то новое пробовать. Мальовнича та самобутна Рівненщина. Тут з мамою та сестрою живе добродушна та мрійлива друга учасниця нашої програми. Привіт, мене звати Федорчук Яна, мені 20 років і я з села Малинська. Проходьте до нашої сільської оселі. Це наша кухня. Всю цю роботу на кухні виконую я. Ванна кімната. Там у нас туалет. Тут дуже холодно. Миємося дуже швидко. Немає часу полежати і розслабитись. Наша зала. Це моє улюблене фортепіано. Йому вже більше 30 років. Я завжди мріяла навчитися грати на фортепіано. І вже я граю 12 років. Мій тато був музикантом, він завжди підігравав мені на гітарі. Деколи в школі навіть виступали, він мені грав, а я співала. Фото мого тата.
Ми бережемо це фото на пам'ять про татуся. Він помер 2 роки назад. Не вистачає часу його підтримки. Ось це наш з сестрою шкаф. Тут зберігаються наші речі. Ось цю ковтинку я купила в секонді за 5 гривень. Всі до мене підходять, кажуть, а де це ти купила? А я кажу, на базарі. Я не часто купую одяг, тому що мене не вистачає коштів на нього. Я і сестра, ми живемо на мамину зарплату. 1500 гривень. Ось це плаття я купувала на весілля своєї найкращої подруги Яни за 550 гривень. Саме по собі воно таке якесь бісюлька, а коли я вдягаю, то дуже гарно по талії, по грудях і по стегнах. Наша спальня. Моя і моєї сестри. Це ліжко, воно тверде. Воно для тих, хто любить спати на твердому. Мені тут комфортно. Я доглядаю за тваринами. Ось там у нас курник. Ось це наша корова Лялька. Коровка в нас боїться такої уваги. Тепер ти в нас, коровка, будеш зіркою. Я хороша. Я живу з мамою і з сестричкою. Гане виживе там. Ну, це, звісно, Гане. Ну, веди себе там гарно. Подивись, як там воно живеться. Бережи себе, по ночам в клуби не ходи. Я б хотіла б десь вирватися, покайфувати, потусити. Звісно, хвилююсь. Але сподіваюся, що все буде добре. Яна у мене така дівчина, що вона буде йти до кінця, які б труднощі її не зустріли. Реаліті-експеримент починається просто зараз. Тендітна харків'янка вже дісталася заходу країни. І просто на вокзалі вона знайомиться зі своїми першими завданнями. Привіт, Олександро. Вітаю тебе в нас на Рівненщині. Сподіваюсь, наступні 3 дні стануть для тебе справжньою пригодою. Спасибо. Більше всього боялась того, щоб не попасти в Западну Україну. Знайди транспорт, який їде на Сарни. Виходь біля Малинського перехрестя, а далі доведеться пішки. Вдома гарно все оглянь та познайомся із моєю родиною. Вона в мене дуже привітна. Та поки розслаблятися рано, на тебе вже чекає худоба. Це що, худоба або худоба? Я не дуже хорошо володію кримським язиком. Правильно, худоба. Може, варто вже на вокзалі словничок придбати? Бюджету вистачить? Твій бюджет на сьогодні 30 гривень, Яна. Дуже плохо. Ні, я не справлюсь, мабуть. Доброе утро. Як вам обращаюсь, так? Зараз ми поговоримо, потім будеш обращатися. А чому так з мною розмовляєте? Не знаю, балакаю. Мені нужен водитель цього автобуса. Десь там. Які ви недружелюбні в Рівному, господі. Ані хамби, саме настоящі, так. Да. Мені нужно, знаете, куда? Куда? Малинське перехрестя. Добре. Впечатление не самое ужасное от автобуса. В принципе, было не холодно, люди были вполне нормальные, запаха неприятного не было. Я еду к королеве на троне, да. Это мой почему. Личный водитель сидел. У такому грайливому настрої панянка швидко доїхала до своєї зупинки. Проте радіти зарано. Ваша зупинка. Ви могли б мені допомогти, будь ласка? Мені випався мужчина, дуже інтелігентний для цієї місцевості. Мене це дуже дивило. Красавчик. Мені ніколи не було так тяжело, як зараз. Остановіться, допомогіть. Хочу додому. Мені жалко свій чемодан, мені жалко свою обувь. Я йшла дуже довго, мені було дуже холодно. Ужасно. Так. А подскажите, пожалуйста. Подскажите, пожалуйста. Конченая какая-то вообще местность. Это бідкалася паняночка недовго. Вирішила, що свої 2 найкращий транспорт. Де 6-й дом? Вот это 4-й. Ні, тут напроти зупинки там. Не з цієї сторони, тут шубою. Біла шуба така. Що таке шуба? Біла. Зелена рама така зелена. Мені попалась така жінка, яка знає дуже кожен дом по його номеру і цвіту. Я з легкістю знайшла дом. Так. Поки паняночка знаходить свій новий будинок у красивій шубці, селянка Яна вже вдихнула харківського повітря на повні груди та побачила конверт із завданнями. Мій водій доставить тебе у апартаменти, які стануть твоїми на 3 дні. А ввечері тебе чекає знайомство з моєю мамою. Сподіваюсь, вам буде весело. Твій бюджет на сьогодні – 2000 гривень.
Олександра. Це майже як моя стипендія і мамина зарплата разом взяті. Особистий водій панянки вже чекає Яну, аби швидко і з комфортом домчати її у нове помешкання. І Яна. Кирилл. Ми будемо їхати на такій крутій білій тачці. Мене дуже вразило те, що мене забрали на такій круткій машині прямо з вокзалу. Перше на сході України, перше і тим більше вперше в Харкові. Кирилл великий, з мускулом, накачаний хлопець. Мені він навіть більш підходить як для охоронця, ніж для водія. Скажи, а де живе Саша? В центрі Харкова, десь недалеко. В центрі? Ого, круто. Уже за кілька хвилин. Які знахідки у нових домівках спантеличили дівчат? Селянка спить на шкафу, я буду теж тренувати спати. Бутерброд. Знайомство з ким змусило селянку горлати на весь Харків? Господи! Та від чого відмовилася норовлива пані у перший же день у селі? Пусть туди дорогу беруть, ти продалки, я не буду дивитися. Ми вміємо дивувати. Так це виїхати, слушай. Так різко це робити? У селі Малинськ змокла та знервована панянка відчиняє хвіртку нового життя. Ой, як грязно, ё-моё, що делать? Вместо какой-то красивой тропинки асфальтированной и каких-то красивых клумб, я увидела просто кучу грязи нескончаемой. Я, в принципе, поняла, что меня ожидает. Я увидела вот эти вот, блин, как их называют, это было? Ну, скот или как бы скоты. Блин, скоты, это плохо слово. Две свинки, симпатичные, розовенькие ушки такие милые. Сейчас меня забодают. Ні, я боюсь, правда. Як боїшся, то заходь до хати. Зігрійся заразом. Це прихожая, да? Телефон домашній стоїть. Какие-то курточки, це кухня. Во, тут стоять какие-то кастрюли. Я не хочу ні в коем случае обвинить никого. Просто я немного другое питание потребляю. Ванная с каким-то странным краном. Я не знаю, конечно, это дико, не иметь воды в доме. Вода є, а от крану нема. Зламався. Не журись, заходь у нові покої. А, это комната. Селянка спит на шкафу, я буду тоже три дня на спать. Если кто-то хочет присоединиться, я еще один шкаф возьму. Ну, это для меня был шок. Посмотрим, что носит наша селянка. Ее галстук, что ли? Она еще та девчонка. Кстати, под мою шубу прикольно. Пояса, как бы, они не шикарные. По-богатому, да. Оно настолько крутое, что я рядом с ним просто теряюсь. Платье напоминает занавеску в актовом зале. Ну, из 10 ее платьев можно было купить 2, но более дорогих. І більш якісних, і вона виглядала б намного стильніше. У Харкові Яна також із захопленням заходить до своєї нової домівки. Мені ця квартира з першого погляду дуже сподобалася. Червоні чобітки. Вони, здається, кожен. Звичайно, вони кожені. Бутерброд. У нас простих людей прийнято носити прості речі. Ух ти, який класний камін. Я такий тільки по телеку бачила, мабуть. Зазвичай такі стови ставлять у клубах, щоб танцювати можна було. Крута в неї спальня, я вам скажу. Ух ти, в неї м'яке ліжко.
ліжка. Знаю, що корисними є тверді ліжка, моє ліжко є таке, але мені дуже подобає м'які ліжка. І в неї саме таке велике, м'яке ліжко. Все, я поняла. Боже, ці лівчики до смаку всім хлопцям, напевно, що. Можливо, мого розміру. Клас. Деяка білизна дуже відверта. Як вважають наші бабусі, о Боже, не можна такого носити. Ой, які вони шикарні. Перше я змогла пощупати, помацати, подивитися справжній, якісний, дорогий одяг. Дуже гарний. Таке плаття, я ще не знаю. Хочеться до нього торкатися і милуватися. Ночнушка, що ли? Чесно. Поки Яна продовжує копирсатися у брендових сукенках, Саша знайомиться з новою родиною. Здравствуйте. Меня зовут Александра. Наташ. Я мама Ян. Угу, я уже догадалась. Очень приятная женщина, миловидная. Такая хорошенькая, хрупненькая дитятка, нежненькая. Мама пропонує гості з дороги випити чаю. А у мене є ще одна доця. Ой, яка гарнесенька, привіт. Мене Саша зовут. Маша. Очень приятно. Досить мила дівчина. Вона, до речі, дуже худа. А розкажи, як це буде багато? Каждый день просто трачу деньги. Два раза в месяц я их зарабатываю и 28 в месяц я их трачу. Видно, что девчина из места, но в принципе она очень хорошая, гарная. Семья у Яны замечательная, мне кажется. У місті селянка також має познайомитися з тимчасовою мамою та розважитися з нею увечері. Добрий вечір. Доброго дня. Вероніка. Яна. Мама Саші, дуже приємно. Приємно познайомитися. Я думала, що прийде така строга жіночка, але цього не було. Вона дуже добра, дуже приємна жінка, чесно. В принципі, дівчинка симпатична, нічого у неї. Єдине, що там манікюра немає, ну, одета, може, немножко не як молода дівчинка. Мама запросила селянку в один з розважальних центрів міста, де на неї чекає сюрприз. А ви прийшли в квест-кімнату. Це нове модне розвлечення, суть якого – вибратися з запертої кімнати. Кімната наповнена загадками. Ваша задача – загадки розгадувати. Це 60 минут. 60 минут? О, яка маленька кімнатка. С ней сблизились, с Яночкой. Здесь требовалось без конца друг другу обращаться, помогать друг другу, подсказывать. По одинці там было бы неможливо пройти. Стільчик для смертельної казни. Давай. Что-то произойдет с тобой, походу. Туда нужно заходить или что? Я в той момент самое наибольшее, напевно, злякалась, я тогда закричала. Ох, йо. Нашли потаємну кімнату. Тут у нас чекає скриня. Ключ нашла. Откроем шкаф, да? На, это сделаешь ты. Откроешь. Я? Да. О, це цінний момент. О, о, тут є кімната ціла. О, Боже. Так это выход, слушай. А сколько времени прошло? 5 минут. Ну, слушай, вы почти уложились. Да, ура. Яночка намного проще в общении, и что интересно, ее очень легко удивить такими элементарными вещами. Сашу мою трудно чем-то удивить. После встречи с мамой мне уже комфортно залишатися тут 3 дні. А у селі Саша тільки стала за роботу. Зараз дізнається, що худоба – це зовсім не худоба. Випускаєш порося, сама заходиш сюди, чистиш. Ну, мені казали, що це доволі просто, що це займе у мене 10 хвилин, що я зроблю це з легкістю, віднесусь до цього як більше з юмором. Мене було враження, що не справиться. Надто худенька, що вітер махне і знесе. Мішов становиться ногами. Ну, як він мог навалятися прямо перед входом? Це отвратительно. Блін,
сильно воняет. У меня сил не хватает. Сплошная каша из сена и этих бедных несчастных животных. У меня нет сил, что я могу, где я их возьму сейчас? Пусть кто-то другой берет и проталкивает, я не буду это делать. Мне просто было жалко себя, мне было тяжело, я устала очень. Я думала только о том, какая я бедная, несчастная. Ну, годі вже рюмсати. Це звичайні сільські реалії. Люди так все життя працюють і не скаржаться. Свині вона почистила, свині нагнала назад, свиня десь не втекла, не бігала десь. Ну і тепер треба цю вакцину вколоти, бо ж іначе чумка нападе на цьому кабанчику. Я ошибалась, когда думала, что все самое страшное позади. Ну, так и сложно. Прям вот так даю. А, давай, Саша. Вот так резко да, это делать? Да. Я недовольна заданиями, которые мне приготовили. Ян, тебе за это большое спасибо и привет. Но я довольна собой. Перший день реаліті-експерименту «Панянка-селянка» добіг кінця. Стомлена панянка та насичена позитивом селянка чимчикують до своїх тимчасових ліжечок. Перші півні вже проспівали та розбудили сплячу красуню на Рівненщині. Доброго ранку, Сонько! Досить бити байка. Сьогодні в тебе важкий день. Зранку треба буде заробити копійчину. Моя мама розкаже, що до чого. А потім заміни зламану побутову техніку. Мені хтось допоможе цінити. Твій бюджет на сьогодні 400 гривень. Подвой їх до вечора. Живемо. Як подвоїти бюджет, розкаже мама селянки. Підеш до моєї куми і купиш на неї сало. Принесеш його, тоді ми його будемо, з нього будемо топити жир. Я вже тобі те покажу, поможу. Це адрес. Учитывая то, что я никогда сало не пробувала і вообще не имею представления, що це таке, я очень огорчилась. Найцікавіше попереду. Який тягар несе панянка у модній сумці? Не могу вже, капець. Та що змусило її пишатися собою? Я не то, щоб собою довольна, я собою, якщо чесно, восхищаюся. Секрети п'ятої точки селянки. Сьогодні так багато присідаю, що в мене буде дуже пружна попа. Таємниці прання для панянки. Яка ця штука пользується, я не знаю. Та що перелякало селянку не на жарт? Ти убедиш. Вибухові емоції. Тільки для вас. Вінник украли. Вони вдома приб'ють. У селі Малинськ Саша знайшла потрібну адресу і готова до знайомства із справжнім українським салом. Ось це сало. А воно таке важке. Так? Воно дуже важке. Таке відчуття, що ви відключити пакетик, положили не сало, а цілу мене. Такая девушка, как я, несет сало, это что, какая-то, не знаю, небылица. Не могу уже, пипец. Естественно, я поняла, что сама его собственноручно не донесу. Надо просить какого-то помощи. Чоловіки охоче допомогли красуні з клітчатою сумкою. Чи то шкода їм стало городянку, чи просто не встояли перед її вродою. Та додому дівчина повернулася з 20 кілограмами сала. Я выполнила ваше задание. Что дальше? Молодец. Ну, идем его крутить. Идем. Ну, на самом деле, я думала, что это в этом и есть все задание. Привезти, найти это сало, привезти его домой. Я его купила. Но оказалось, это не самое страшное, что было. Но мне кажется, что такие мясорубки вообще опасны для жизни. Там может спокойно, не знаю, порубаться палец. Окажется потом у кого-то в сковородке вместе с салом. А у тебя кожа, это ты мулатки, батьки, чи так темно? Не, у меня батьки, как и все. Я просто иногда посещаю солярий. Много девчонок пытаются себя изменить внешне. Внешне? Да, а очень. Колят себе в лицо препараты, увеличивают губы. А что касается губ? Ну, с губы я считаю совсем лишним.
Губы так гарненькие. Я думаю, что естественная красота – это все очень классно. Но если я чувствую себя комфортнее чуть-чуть в другом образе, то я не вижу никаких препятствий, чтобы что-то в себе изменять. А я вижу, тебе татуировка на лице. Да, да, є. Це намальована чи натурально? Натурально. Ну, нема такого натурального. А не страшно робити, що останок? Та ви думаєте, я думала про це. Ну, зачем вам там на старость? Діти, внуки будуть питати, а що це в тебе бабу таке? Мама залишила Саші рецепт, і красуня продовжує поратися на кухні сама. Запах усилився, я можу сказати. Какая же вонь, блин. Фу, и мне казалось, что у меня воняет все этим. Мне казалось, что мои вещи, которые в другой комнате находились, моя кожа, все просто воняет этим запахом. Еще чуть-чуть я бы потеряла сознание. Все, готово. Коричневый, конечно, трошки, але ничего. Это плохо? Да, лучше белейший. Ну, чуть-чуть пересмажем. Він просто потирав свій зовнішній вигляд. Я не то, щоб собою довольна, я собою, якщо чесно, восхищаюсь. У Харкові Яна виспалася до несхочу. І прямо в ліжку знайомиться з новими завданнями. Доброго ранку, Яна. Сьогодні попрацюєш замість мене. Але щоб замінити мене, тобі доведеться скинути зайві кілограми. А ввечері мій друг допоможе тобі на власній шкурі відчути моє життя. Залишаю тобі на сьогодні 9 тисяч гривень. Серйозно? З бюджетом у нашій програмі не жартують. Отож, складай грошики і мерщій у спортзал. Доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня, я Яна. Меня зовут Юра, персональный тренер Александры. Вы занимались раньше кроссфитом? Честно, кроссфит – это для меня что-то новое. Переодевайтесь, я жду вас через 5 минут в тренажерном зале. Добре. Кроссфит – это интенсивное тренування усіх груп м'язів, яке розроблялося для підготовки американських військових. 5 раз. Раз. 19. Раз. 20. Отлично. Подпрыгнуть. І випрыгнуть. У мене ноги болять. Раз, два, три, дев'ять. Количество 30 раз. Два. О, класно. І раз, три. Я сьогодні так багато присідаю, що в мене буде дуже пружна попа. Дуже пружна. Раз, два. Це все роблю я вперше. Раз, два. Раз, шаг. Пам. И 8. Молодец. Очень хорошо. Мне было интересно с вами работать. Будьте здоровы и красивы. Яна неплохо подготовлена физически. И хотя ей сегодня было очень тяжело, это было видно, она боролась до последнего и не сдавалась. У меня теперь после этого будет тиждень отходить тело. От такої. Яна впоралася з цим завданням як професійний солдат. А у селі смалець готовий, і панянка отримує від тимчасової мами нове завдання. Нужно продать на базарі. Да я взагалі себе чувствувала вже каким-то просто героєм, що я можу тепер все. Доброе утро. А вот где мне встать так, чтобы поскорее смолец продать? Мы найдем здесь место, вот прекрасно, или вон там дальше. Он мне нашел столик, я там все расположилась, я отмутила свою точку. Я торговала на картонном ящичке. Жиром. Давайте определимся о цене. Зависит от вложенного труда. Труд сумасшедший. 50 гривен за банку? Купляйте в мене баночку. А если возьмете две, две за 80 тогда. Хорошо, нормально пішла. Супер. Мои первые бабки. Смолець продаю. Смолець продаю. Жир. Посмотрите, какой цвет, как сгущеночка. М-м-м. А запах? Обалдеть. Я чувствовала себя, честно говоря, в этот момент, как в своей тарелке. Не знаю почему. Может, у меня какие-то способности есть. Я вам смолец, а вы мне веник. Выбирай, это лучше. Вот это лучше. Так давайте то, что лучше. Вот, а вам смолец, ми. Спасибо за сотрудничество. Я посчитала, что лучше принести домой, вернуться с веником, чем обратно с этим жиром, потому что жира там и так хватает. Да, вот честное слово сама. Купите баночку. А ну, вообще по 50 гривен банка. 50 гривен, значит, 50. О, давайте, отлично. Вы такой хороший человек. Все, спасибо большое, удачи вам.
мой смалец уже обсирают там, если что. Сейчас мне плохую рекламу дадут здесь. Я проходила с этими банками в руках и за собой слышала, да он же черный, да она его пережарила. Да мне п***ро вообще было. Это мой первый раз, я думаю, они говорили это из зависти. А вот тебе, девочка, не нужен смалец? Не? А веник? Веник украли! Паняночко, це ж ринок, а не спа-салон. Тут розслаблятися не можна ні на секунду. Все продала. Спасибо вам всем. 197 гривен я заработала. Я молодец. Учитывая то, что это я сделала своими руками, все. Это полностью моя заслуга, полностью от Адая. Конечно, я от этого получила массу удовольствия, я кайфанула. У Харкові Яна поспішає на нову роботу. Дівчина має замінити панянку на зйомці для рекламного каталогу. У студії на неї чекає фотограф. Доброго дня. Привіт, мене звати Ростислав. Сьогодні у нас буде фотосесія, де провести зйомку в стилі гранж. Що таке гранж? Я не знаю, що це означає. Стиль гранж у моду прийшов з рок-музики. Цей стиль означає протест проти модних тенденцій. Вау! Я думала, що буде просто якась стіна, і біля неї потрібно буде стояти і плакати. Уже з першої секунди було видно, що вона дуже закомплексована і боїться себе, боїться свого тіла. Можеш спробувати стати на коленки? Становись, да, я тебе поправлю. Да, вот так. Я не знаю. Ножку, носочок напряги. Що ти говориш? Це гарно, Хів. Да. Трішки невпевнено я себе почувала саме тому, що я не знала, що мені потрібно робити. Я цього просто не вміла. У тебе повинна бути агресія. Ну, зробай ось так лицо. Да, зробай, скал. Є у кого-то ножниці? Для мене це був дуже сміливий крок, тому що я боялася, що це все побачить ціла Україна. Ні, ну ці фотографії повинні кричати, повинні... Мої родичі, не дивіться цього. Мені було соромно оголювати бюст. Я вважаю, що це трішки відверто. Давай, раз, два, три. Да, отлично, ще раз. Вот тут, да, вот так и стоит. Было более чем трохи, але мне сподобалося. Мне такая работа подобается. Сколько вам получаю за неї? Ну, в зависимости от заказчика, но в среднем где-то около 4000 гривен. Но бывают трудные условия, когда там надо сниматься на крыше, в дождь, в снег, и ты стоишь в нижнем белье, да. И... Коли дождь, холод, треба збирати картошку копать, то это важко. А вот на крыше стоять, я не думаю. Ты справилась на сегодня. Главное, это огонь в глазах. Он был. На заході нашої країни панянка Саша спішить замінити зламану побутову техніку. Що саме треба робити, розказує мама селянки. Тобі треба постирати це бельо. Да ладно. Доска стиральна. Я не можу представити, як вот этими вот ручками. З дорогущим манікюром я буду в этом во всьому вообще копатися. Копирсайся як хочеш. Головне, щоб вся білизна стала чистою. З чого я должна начать, интересно? Ну, вода ледяная. Я возьму мило и брошу в эту воду, пусть она растворится здесь. И так все само собой постирается. Ну, как эта штука пользуется, я не знаю. Какой стороной тоже. Может, мыло воды растет? Чуть-чуть я порассуждала логически и представила, что это надо тереть об вещи. Видимо, эту штуку использовали давно. Даже не моя бабушка, наверное. Без толку свои силы растрачивать на это. Я не видела вообще никакого результата. Чувствую себя несчастным человеком. У меня нет столько сил. Она была вся грязная, как будто ее вообще никогда не стирали в жизни. И не было ни одного, наверное, даже квадратного сантиметра чистого. Вода пипец вообще. Это зверский труд. Ну, больше всего нагрузка у меня была на руки, но мне казалось, что они у меня атрофированы уже, я их не чувствовала. Ну, не очень, конечно.
придется стирать еще раз. Ну ладно, як не як, но вона старалася, вона стирала. Стиральна машина тоже не завжди отпирає, но тоже якби стирає, так само Саша. Оце так порівняння. А у місті селянка заходить до тату-салону не без остраху. І одразу розуміє, що тут до чого. Стоп, тут мені татушку будуть робити? Ні, я не хочу татушку робити. Ні, от я цього не хочу робити. Здравствуй, Яна. Меня зовут Павел. Доброго дня. Ти, наверное, знаєш, що у Саши є татуїровки. Да. Поэтому вона попросила також тебе зробити татуїровочку. Маленьку, яку ти вибереш, ми зробимо. Може, не треба. Та маленька, не бойся. Тримай тебе. Це ж на все життя. Це ж на все життя татуїровка. Десь ми це вже чули. Ну, зачем вам там на старість? Діти, внуки будуть питати, а що це в тебе бабу таке? Та все ж Яна зважилася. Неймовірно! Я подумаю над тим, де її зробити. Ну, вона оказалась смілее, чим я думав. Що це будуть за ініціали? Хай буква М. Для татуювання я вирішила взяти букву М і помістити її у сердечко. Сердечко – це, звичайно, любов. А М – музика мене супроводжувала протягом всього життя. Я вирішила їй присвятити це татуювання, щоб і так було надалі. Я боюся голок. Я зараз з краєшка поставлю точечку, щоб ти спробувала, як воно. Ти убедишся, що це не больно. Точечку делай, все, ничего не делай. Ты попробовал? Да. Хорошо? Я скажу, когда. Я еще ничего не делаю. Все. Ладно, больно? Поехали. О, ты что? У нас спочатку вроде бы легенько, а теперь боляче. Шея – это достаточно болезненное место для татуировки. Но сквозь зубы она достаточно крепко держалась. Настоящий боец. Ай, блин, как больно. Меня дома прибьют. Цікаво ж побачить, що там. Ого, не, воно реально круто. Поздравляю тебя с татуировкой. Давай. Все буває. Первая татуировка, да. Она смелая и сделала татуировку, решилась на такой шаг. Не буду говорити про татуювання, я вас умовляю. Так, неочікувано закінчився другий день реаліті-експерименту. Обидві дівчини засинають миттєво. Щоправда, селянка уже з новим татуюванням, а панянка без розкішного манікюру. В останній день у чужому житті першою прокидається Яна у Харкові і з нетерпінням знайомиться з новою порцією завдань. Настав час кардинальних змін, а ввечері на тебе чекають справжні брудні танці. Хороші манери можеш залишити вдома. О, Боже! Бюджет на сьогодні 20 тисяч! Ви що, серйозно? Прочитавши вранці листа, я подумала, що день буде легким, але день почався не з цього. Доброго дня. Добрий день. Я Яна. Ірина. Вам сьогодні предстоїть сеанс іглотерапії. Як ви до цього відноситесь? Іглотерапія – це що? Іглоукалування. Тобто мене будуть колоти голками, я боюся голок з самого дитинства. Далі ви побачите, як селянка справлялася зі своїм головним страхом. Ви просто потрапляєте. Що сталося з панянкою? Поломер якийсь і жутка істерика. Я все трусила. Чим поповнила свій модний лексикон Яна? Гусіна лапка. Класна назва. Та чого навчала Саша маленьку сестричку селянки? Ми жінки, ми ж створені для того, щоб бути красивими. Це наша взагалі пряма обов'язаність. Захоплююче перевтілення. Перехопили емоції, тому що я зовсім не очікувала себе такою побачити. Дикі танці та кардинальні зміни. Моя життя, мабуть, вже не буде такого, як прежде. Я відчувала себе зовсім іншою людиною. Не перемикайте. У Харкові Яна набралася сміливості та готова до сеансу голкотерапії. Я
Тихо, лапочка моя. Тихо. Расслабьтесь, пожалуйста. Я не могу расслабиться. Вы залишаете голки всередині? Конечно. Смотрите, у вас сколько проблем здесь. Я еще в голову хочу доставить. Вы в голову стопотаете. А чему в голову? Потому что вы очень нервная барышня, чтобы вы поспокойнее были. Я просто знаю, что там моя... Вставляйтесь в голки, я не хочу. Я боюсь голки. Ну, ведите себя хорошо, ладно? Ну, это последнее. Прямо перед твоїми очима вколюють тобі прямо в руку голку. Для мене це було щось чимось. Ви після цього будете вообще така спокійненька. Розслаблена. Розслаблена. У мене з вуха торчить голка. І це зовсім не дивно, це китайська медицина. Голкотерапія виявилася взагалі не болючою порівняно з татуюванням. У селі паняночка добре виспалася, тому в доброму гуморі знайомиться зі своїм розпорядком дня. Швиденько вставай, на тебе вже чекає моя корівка. Її час трохи причепурити. Слава Богу, з коровами вже знакомий. Далі разом із моєю сестричкою прибери на городі. А от ввечері ти зможеш нарешті перепочити разом із моїми друзями. Вставай, сонечко, бо ж мама вже чекає тебе з добре знайомою коровою та черговим завданням. На мене почисти корову, от кліщів і помити. Коротше, капець. Бе. Так, смотри, корова є кліщі. Не-не-не. Я не могу эту корову не то что трогать, мне страшно на нее смотреть. Она была очень грязная. А клещей, я клещей никогда в жизни даже не видела. Фух, как же это сделать, боже мой. Это самое тяжелое. Она ждет, его просто нужно попробовать. Мне было очень противно. Это такое состояние полуомера какой-то. И жуткая истерика. Меня все трусило. Ну, они были скользкие так немного, мне несколько раз не получалось с первого раза его достать. Фу, как это мерзко выглядит, боже, не могу. Но ей еще и больно. Мне стало себя жалко, что я стою это делаю, что мне вот неприятно, что мне приходится это все испытывать сейчас, что я должна это делать. Ну, корівка ж не буде чекати, поки ти себе жалітимеш. Швидко знудилася рогата та втекла, аж слід загув. Я чувствовала себя в дурдоме, поэтому как-то я не могла побежать, я стояла и наблюдала за всем. И офигевала. Мама вгамувала розбурхану тваринку. Тобі ж лишилося тільки обробити її від бліх та кліщів. Вот раствор. Да, берешь тряпку и протираешь сверху и снизу, под хвостом. Я долго не могла настроиться, чтобы просто взять пальцами этот хвост и поднять его. Она уже решила хватит. Ну, слава богу. Спасибо за помощь, братан. Это было самое страшное для меня задание. Ну, я думаю, не каждая вообще девушка, допустим, из моего окружения, наверное, никто вообще не смог бы сделать то, что сделала я, поэтому я собой нереально горжусь. Поки героїня в Малинську продовжує собою пишатися, у Харкові на Яну чекає лакшері-шопінг із подругою панянки. Привет. Привет. Меня зовут Яна. Вика, очень приятно. Я Сашина подружка, она меня попросила тебя одеть на вечер. Пойдем, выберем тебе наряд. Тут дуже гарно. Добрый день. На ней было много косметики, накалывающие великие губы. Девочка простенько, да, одета. Если бы у нее было больше возможностей, я думаю, она как-то бы презентабельнее бы выглядела. Как тебе вот такой вариант? А это сейчас в моде, так? Да, гусиная лапка сейчас тоже в моде. Гусиная лапка? Да. Классная назва. В моде она эксперт. Все, иди туда в примерочную, меряйся и посмотрим, что тебе подойдет. В этом платье ты похожа, наверное, на учительницу, и она тебе совершенно не идет. Одяг, який вона вибирала, більше підходив би їй. Яночка, я уже знаю, что тебе надо, поэтому иди переодевайся, жду тебя. Перемеряя все наряды, я поняла, что Яне идет, наверное, только классика. Причем классика необычная, такая дорогая, вот с каким-то кружевом. Саме такий образ підібрали дівчата. А тепер час його довершити в одному з найкращих салонів краси міста. Здравствуйте. Я Яна. Я Ірина. Давайте зробимо сьогодні сучасну, модну і ухожену прическу. Давайте. Ми готові? Да. Ну, тоді поїхали. Для Яни просто зараз починається магія.
А от у селі Саша з новоспеченою сестрою має подбати про город. Тобі треба відщепнути старі кущі малини і скласти їх на кучу. Не думаю, що дівчина з міста зразу так приїде і зробить все ідеально. Тут шипи, взагалі-то. Так вони ж майже не колються. Ну, майже. Вот так руками без перчаток, там же все колючее. В общем, пипец. У меня сколоты все пальцы, честно говоря. У тебя есть молодой человек? Ну, хлопца у меня нема. Ну, а какого бы ты хотела? Какого парня? Главное, чтобы любовь. Что она больше всего ценит в парнях, это то, что он ее любит, это, по-моему, очень глупо. А вот материальные возможности вообще важны для тебя? Нет. Да. Нет? Абсолютно. А если у него вообще не будет денег сводить тебя в кафе, покормить тебя, ты будешь что? И что? Она очень ошибается. Нельзя вот так всю жизнь к***ть. Но даже если у тебя такая ситуация, ты даже хотя бы из этих побуждений должна искать себе мужчину. Якщо люди одне одного люблять, то вони доб'ються всього також разом. Ми жінки, ми вже створені для того, щоб бути красивими. Це наша взагалі пряма обов'язковість. А ти мінімум, я так розумію, часу уділяєш собі. У нас якби батька немає, і ми тільки жінки маємо все це робити. А чому ви живете от без отця? Він якби займався музикою, потім стройкою, якби на стройках робота. Ну, а потім у нього був сердечний приступ, він помер. Ну, я не представляю, как это расти без папы. Ну, наверное, от этого и выходят такие последствия, что она себя недооценивает, что она мало что ценит в парнях, точнее, мало что и надо вообще. Это очень плохо для девушки молодой. Прости, но я больше не могу. Я задолбалась. Все, я делать больше ничего не буду. Так это хіба работа? Нет, это работа, да. Маша, я привыкла это делать, вот пусть доделает сама. Поки Маша сама доробляє всю роботу у селі, у Харкові найкращі майстри краси протягом 4 годин чаклували, підстригали, фарбували, розчісували, підкреслювали та оновлювали образ селяночки. І ось що з цього вийшло. О, Боже! Боже! Мене перехопили емоції, тому що я зовсім не очікувала себе такою побачити. Мені подобається, але я такою ще ніколи не була, і мені дуже незвично бачити себе такою. Дякую вам за візаж, за зачіску. Задоволена своїм зовнішнім виглядом та впевнена у собі, Яна прямує до найкращого клубу другої столиці, де на неї чекають друзі-панянки. Ти сьогодні дуже хорошо виглядиш. На самом деле, я тебе спочатку навіть не узнала, по сравнению з тим, що я бачила днем, ти дуже преобразилась. Якщо чесно, я сама себе не впізнала. У мене очі такі дерзкі. У неї є багато тих качеств, яких не вистачає вот, городським дівчатам. На самом деле, у неї є іскренність, доброта, якась наївність. В вашій деревні є якісь клуби, де ви відпочиваєте? У нас є клуби, але вони значно простіші, ніж цей. І люди трошки простіші. В сільських клубах нема піджейка. Ну давай вип'ємо за твій приїзд в Харків. Надіюсь, тобі понравилось, у нас тебе тепло прийняли. Мені дуже сподобалося, у вас дуже хороші люди. Ну ми з тобою вже пообщались, тепер я пропоную тобі пойти в другий зал і потанцювати. Пойдем? Я не проти. Відчувала себе зовсім іншою людиною в цьому клубі. Я відчувала себе жіночною. Міливішою, була впевненішою в собі. Пожелала, наверное, вибратися із села її в город, щоб у неї сложилась життя, щоб вона продовжила свою учебу. У селі Малинськ Саша також заходить разом із сестрою селянки у місцевий бар, де вони мають відпочити на славу. Привіт! Привіт! Пожалуйста. Мене звуть Саша. Яна. Дуже приємно, ребята. Взаємно. Вона дуже така доглянута дівчина. В неї дуже гарні губи. Чим займаєшся? Я вчусь на економіста, працюю фотомоделлю. Клас. По сравнению з тим, що тут спитала, це дуже приємна робота, ребята. Чуть-чуть фіфа, вся така є понтова. Ну, я тут таких дівчинок не бачу з такими губами, з такими платтями, того, щоб все світиться. Давайте вип'ємо і підемо танцювати. Я немного другие заведения посещаю. Там, в принципе, не может быть каких-то траблов, каких-то там пьяных людей, либо потасовок. Вот оттуда начался самый трэш.
Когда я вышла на танцпол, сразу образовался круг, и, естественно, я почувствовала себя звездой. Я хотела показать ребятам вообще, как в городе отдыхают, как надо себя вести. Мне было прикольно, я кайфанула, отдохнула. Я не ожидала, что будет так. Девочка оторва, все пацаны все на ней рванули сразу, типа. Они устроили реально танцевальный баттл. Мне было прикольно на это все наблюдать. Такого, честно говоря, в моей жизни не было. Но я решила забыть обо всем, ни о чем вообще не думать. Настолько я не парилась вообще, я выгляжу со стороны, и что обо мне будут подумать. Ну, ушла в полный отрыв, наверное, как никогда. Что тебе дал твой проект? Пока я не осознала, потому что я не могу отойти от всех этих событий, которые происходили за эти 3 дня. Реально, у меня голова пока не варит. Моя жизнь с ним, наверное, уже не будет такой, как прежде. Я буду намного больше все ценить, все, что у меня есть. Мою стиральную машину хотя бы для начала, это что первое пришло в голову. Реаліті-експеримент «Панянка-селянка» закінчився. Емоції пережиті, нові враження отримані, навіть є одне тату. Які ж висновки дівчата зробили з цієї мандрівки, дивіться просто зараз. Привіт! Мене Саша зовут. Мене Яна. Дуже приємно з тобою познайомитися. Ну что, рассказывай. Тоже хотела тебя побачить, ты тоже красава. Спасибо. Первое впечатление, они вообще замечательные. Ну, в принципе, я ожидала увидеть такую девочку, глядя на ее семью. По поводу заданий, тебе тяжело было выполнять, может что-то наоборот принесло тебе удовольствие много? После фитнеса мне и досі болят м'язи. Ты знаешь, у меня после коров тоже болят до сих пор. Серьезно? Ну, конечно. У нас есть с тобой спина, нам обоим по 20 років, и мы маем тату. Да ладно? Но очень смелая девушка, потому что в их селе, я так понимаю, что это не очень приемлемые вещи, когда у девушек татуировки. Скажи, будь ласка, а что тебя наибольше вразило? Меня больше всего поразило то, сколько взвалено на ваши женские плечи труда, работы. Мне кажется, что априори женщина не должна столько работать и столько делать. Она должна больше времени уделять, наверное, себе и сил, своей внешности, своему саморазвитию. Я бы тоже не против какого-то развития, но у нас нет человека, который бы выполнял ту работу. Так треба шукать. Без мужчины в доме – это, конечно, кошмар. Я бы хотела, чтобы вы выбрались с села. Но вы не заслуживаете этой жизни, вы заслуживаете большего, лучшего. Яна очень испорченная девочка, очень светлый, добрый человек. Мне кажется, что вот даже в нашем городе таких, как она, просто нет. Вернувшись сюда, я поняла, что все, даже до мелочей, что я имею, это нужно ценить. Я понимаю, насколько тяжело им дается та же копейка. И она, наверное, знает цену деньгам, в отличие от меня. Я дуже вдячна за то, что я поменялась саме с тобою ролями. Я отримала безцінний досвід і дуже тобі за це дякую. Я тоже очень рада, что именно с тобой у меня поменяли жизнь.